Дякую, сестри і Назар. Дуже гарну молитвену пісню заспівали. Від душі молитва. Ти, Отче, сам веди мене рукою. Веди мене этой тропою, щоб мені не упасть. Я хочу читати Слово Боже від Євангелія Івана, 16 розділ, 12 віршик. Івана 16, 12. Це слова Ісуса Христа. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме. І що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я сказав, що Він візьме з мого та й вам сповістить. Це останні розділи Євангелія Івана. Останні дні життя Ісуса Христа. Ісус старається саме останнє учням передати. Він каже, я вам ще так хочу багато розказати. Мене ще таке багато вам розказати, але вже ви не можете... Ви не можете зараз це його все сприйняти. І якщо ми пригадаємо, Ісус 3,5 роки вчив своїх учнів, вчив, взагалі людей вчив. Вчив словами, вчив притчами, багато вчив ділами, багато вчив любов'ю, показував такі приклади на своєму житті, контроверсіональні, такі радикальні він речі робив, приймав людей, з грішними общався людьми, ніколи не відкидав людей. Але ж так мало людей його зрозуміли. Навіть його учні теж його не мало розуміли. Як написано, здається, в 9 голові від Луки, я навіть прочитаю це, 9 розділ Луки, з 43-го віршика. І всі дивувались, величі Божий Ісус зробив чудо. А як усі дивувались усьому, що чинив був Ісус, Він промовив до учнів своїх. Вкладіть до вух своїх оці ось слова. Людський син буде виданий людям до рук. Проте не зрозуміли вони цього слова. Було б закрите від них, щоб його не збагнули та боялись його запитати про це слово. І прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був. І ми знаходимо 4 рази в Євангелії, що учні Ісуса Христа, вони про це спорили. І навіть в 22-му розділі Луки там написано, що Ісус вже на останній вечері зобрав своїх учнів, переламав хліб, дав чашу нового заповіту. Ісус скорбів, сумував, йому зараз Гефсиманія, Гефсиманський сад перед ним і смерть на Голгофі. А учні, написано, вони спорили, хто з їх більший. Знаєте, мене це трохи вражає, а дуже вражає. Більше, ніж 3 роки вони вчились від Ісуса Христа і так і не поняли самої суті Його, самої правди. А з другої сторони, не дуже мене воно вражає, тому що якби ми там були, я і багато хто із нас, ми, мабуть, теж знайшли себе серед тих, що спорили. І тому Ісус каже на остаток свого життя на землі, перед смертю, каже, що я хочу вам багато чого розповісти, але ж не можу, ви не зможете зараз зрозуміти. Але прийде Дух правди, Дух Святий, який вам всю правду, цілу правду відкриє. Він вам відкриє те, що має прийти. Відкриє правду. Знаєте, таке, що є правда? Це таке питання. Про його писали томи книжок, романів і філософських роздумів.
Із самого стародавнього часу. Тоді і класичні грецькі ці філософи про це думали, Пілат про це думав, що є правда. Правду, що є правда, люди шукають. Шукають, де її можна знайти, але ніхто її ніколи не вичерпав. А Біблія про це говорить дуже ясно і коротко. Ісус каже, що я правда. Я правда. Правда, яка Божа зійшла на землю в тілі. Слово Боже каже також в 14 розділі Івана, здається, мені там каже Ісус, що ти молиться Ісус до Отця і каже: освяти їх словом Твоїм, істиною Твоєю. Да? Освяти їх істиною своєю, Твоєю. Слово Твоє є істина. Слово Боже є істина, є правда. Ісус Христос є правда. І недарма в першому розділі Івана там написано, що спочатку було Слово, і Слово було Бог. Воно було в Бога, і Слово стало тілом. І воно, це Слово, правда, обітало з нами, жило з нами. Ми його бачили, наші руки його осязали, наші вуха його чули, каже Іван. Це правда, Божа правда, відкриття Божої правди прийшло на землю. Правда в Ісусі Христі. Правда Ісус Христос. І саме в ньому ми знаходимо правду. Браття, сестри, чому нам так сьогодні треба правда? Чи вона нам взагалі треба? Чи вона нам взагалі треба, це така правда, що в Ісусі Христі? Люди, знаєте, от брат нагадував, один брат Михаїл, про цю Ладикійську церкву. Я думаю, ми можемо порівняти, можемо представити собі, що було в Ладикійській церкві. Знаєте, проблеми в нас є. Є в нас проблеми, але вони багато часу нематеріальні проблеми. Проблем у нас всіх є духовних проблем. Проблеми із дітьми, проблеми із внуками, проблеми із самих собою, своєю ленню, своїм охлаждєнням, своїм равнодушієм. Духовні в нас є проблеми. А з другої сторони, сили в нас дуже мало. Ревності дуже мало. Відкриття цієї ревності по правді дуже мало в нас. І правда, вона дуже потрібна нам. Потрібна нам сьогодні, як ніколи. Три причини, чому нам потрібна правда. Перше, правда, тільки правда освобождає людину. Тільки правда освобождає людину. Колись Ісус теж проповідував, в 6 розділі Івана казав, проповідував Ісус до людей, до своїх учнів, до мас. І Він вчив їх, і люди не могли б сприймати те, що Ісус вчив. Ушли від Нього. Ісус там каже такі слова, що слова, які я кажу, вони не розуміються плоттю, розумом людським, вони є дух. І Ісус там їм далі казав, що ви перебудьте в моєму слові. Як перебудете в моєму слові, ви будете моїми дійсно учнями. І пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Правда тільки робить вільними людей. Неправда, вона не робить вільними людей. Люди оці, до яких Ісус говорив, вони не думали, що вони не вільні. Вони ще вони вважали себе вільними. Так як і запитати любих людей цього світу, вони вважають себе вільними. Навіть наоборот, вони думають про нас, що ми не вільні. Вас церква там заводить. Часто кажуть. Люди світу, вони не думають, що вони не вільні. Що вони не вільні. Вони обмануті неправдою. І люди в світі, і, на жаль, християни в церкві, вони вірять чомусь. Вірять новинам, рекламам, друзям, вірять вченим, філософам, вірять
самим собі, своїм убіждженням. Але людина, коли вірить неправді, вона є невільна, і вона є невільна гріху. Тільки правда робить вільною людину. Тільки правда міняє людину. Правда ця, яка заключається в Божій любві, яка відкрилась в Ісусі Христі, який прийшов на землю, який просто поразив своїх учнів, вразив їх. Вони ніколи не ожидали, що Ісус таке зробить. Він йому не раз предупреждав, що от Син Чоловічий йде в Єрусалим, його дадуть людям грішним, вони його розпнуть, і він на третій день воскресне. Воно не входило їм в розум, що таке може бути, що безгрішна людина може померти. Але Бог таке це зробив. В жертву віддав свого Сина, щоб люди жили. Бог простягнув руку, щоб кожна людина, яка бажає правди, вона отримала спасіння. І спасіння тільки через пізнання правди, приходить через пізнання правди. Саме люди, які злі і недобрі, їх міняє тільки правда. І таких людей, як от ви і я, які не вважаємо себе не дуже поганими людьми. Я думаю, ніхто із вас не вважає себе поганою людиною. Ми нормальні люди. Але всі нормальні люди грішать. І ні одна нормальна людина не уйде в небо без жертви Ісуса Христа. Без пізнання правди, особистої пізнання правди. Браття, сестри, правда нам дуже потрібна. Тому що, як ми говорили, Слово Боже, як Ісус сказав, Слово Боже є правда. І Біблія коротко і ясно каже, від чого духовне життя людини. Три рази підчеркує Біблія, що праведник, праведна людина вірою житиме. Праведна людина живе вірою в Бога. А віра звідки? Віра від слухання Слова Божого, слухання від Слова Божого. А Слово Боже є правда. Віра, якою людина живе, дійсно, вона має бути основана на Слово Божому. Не на поняттях, не на традиціях, не на моралі, не на хорошому поведінні, а на Слові Божому. Праведна людина вірою живе. Вірою, яка заснована в Слові Божому. І, як я говорив, люди вірять, на жаль, в церкві я навіть, на жаль, не буду казати, але ж мав, не скажу, мав розговор з людиною. І мене вражає, як люди вірять речам різним. Давайте будемо вірити Слову Божому. Правді. А правду відкриває тільки Дух Святий. Браття, сестри, тільки Дух Святий, якого місія Ісус, я знайшов три таких основних місії, три основних предназначення, чого Бог послав Духа Святого. Як брат Василь читав, утішитель, Дух він втішитель, щоб потішати, допомагати християнам. Дух правди, щоб відкривати правду, і Дух сили, щоб свідчити людям про правду. Дух Святий відкриває людям правду, відкриває нам. І тому вона нам дуже потрібна, щоб нам мати живу віру, браття, сестри, щоб наші діти в нас бачили живу віру, яка заснована на правді. На правді, на Слові Божому. Щоб якщо вони вас питають, чого не можна пити пива, то вони ви сказали б відповідь, яка основана на Слові Божому. Тоді, як ваші діти вас спитають в школі їх, чого ви не п'єте пиво, то вони скажуть, бо в Біблії написано отак. Написано, що ви не впивайтесь вином, що ви хай це не контролює вас. Ну, ви знаєте ці місця. І коли наше убіждення, наші традиції, наші, все, що ми робимо, воно засноване на Слові Божому, на правді, ми тверді люди, ми на твердому основанні. Друге, чому потрібна нам правда, відкриття Духа Святого правду, тому що
Дух Святий, він відкриває, що має бути. Він відкриває, через пізнання правду ми знаємо, що Бог від нас хоче. Яка Його воля, як нам жити, догоджуючи Йому. Що нам робить, як діти Божі. Коли нам робить, як робить. Відкриває правда. І третє, тільки маючи особисте пізнання правди, маючи пізнання Божої правди, не тільки пізнання, не тільки знання Слова Божого. Знання Слова Божого – це добре, але можна знати Слово Боже, а не знати правди. Що ми, учні, знали Слово Боже. Євреї знали Писання, дуже добре знали фарисеї, але правди не знали. Правду відкриває Дух Святий. І хай Він відкриває нам і мені. Це моя молитва. Третє і останнє, от що я хотів поговорити. Чому нам так потрібна правда? Пізнання правди. Це щоб люди навколо нас, які не знають правди, щоб ми їм могли засвідчити по правду. Засвідчити своїм поводженням, своїми відносинами. Чоловік з жінкою, діти і батьки, своїми відносинами, своїм босом на роботі, своїми співпрацівниками, своїми відносинами з людьми, як ми на дорозі їздимо. Я от, браття, говорив з одним чоловіком, дехто із нас має наклейку ззаді, християнську наклейку, от, що я свідчу, що я християнин, або там вривок Слова Божого. І це відповідальність ложить на людину, на шофера, який їздить, і взаді його наклейка, що він християнин. І от я собі думаю, якби в мене ця наклейка була. Зміг би я в очі подивитися всім шоферам, з якими я їздю на дорозі. Наша поведінка, щоб свідчила про правду Божу, наше життя. І наші слова. І тому апостол Павло в Післанні до Римлян в першому розділі, 16-му віршику, такі каже слова. Бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім геленові. Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Підсумовує апостол Павло про те, про що ми говорили. Тільки через пізнання правду Божу має людина це дерзновіння і смілість. Не соромиться Євангелії, не соромиться називатися християнином. Не соромиться сказати про Ісуса Христа. Не соромиться людина жити по Євангелії. Тому що від передавання Слова Божого, усного передавання, або, можливо, навіть і через поведінку відкривається правда Божа із віри в віру, з віри в віру. І вона є в цьому сила Божа для спасіння людей навколо нас. Браття, сестри, це мої роздуми і моє бажання. І ми зараз будемо молитися, щоб Бог нам відкривав свою правду. Я думаю, багато із вас, я надіюсь, багато із вас, і я в тому числі, був час, коли Бог відкривав свою правду, відкривав свої відкриття, що казалось, нема землі під нами. Тому що відкриття Божі, вони, відкриття Божої правди, вони ставлять на тверду основу, дають дерзновення, свідчить, стоять, свідкувати. І, браття, сестри, був час, коли я теж, можливо, і ви знаходите себе в такій ситуації. Якось не міг це робити, свідчить людям про Бога. Якось воно мені важко так здавалося. Я думав, чи то я можу не дуже віру, не дуже твердий у своїх основах віри, чи то в мене мало смілості людини сказати, що я християнин, що мені стидно. Браття, сестри, відкриття Божої правди
не приходить від людини. Якщо ти її маєш, вона не від тебе, а вона від Бога. Якщо ти маєш відкриття від Бога, не гордись, а бойся. Якщо ти маєш відкриття від Бога, стремись впізнати Ісуса Христа, правду, як апостол Павло. Він все почитав за сор, а стремився пізнати Ісуса Христа, як він його пізнав. Браття, сестри, а якщо, я думаю, ніхто із нас не може похвалитися, що нас, ми знаємо всю правду, всім, для кожного із нас вона потрібна. Потрібна жити кожен день. Потрібна нам, щоб знати волю Божу. І потрібна нам, щоб нам жити в світі. Бог нас, як церкву, помістив на землі не тільки для того, щоб ми збирались і гріли один одного, і утішали один одного, і проповідували один одному, але щоб ми і людям навколо свідчили про Божу правду у Його любові, який Він відкрився для людей. Останнє місце читаю. Матфія, 5 розділ. 6 віршик. Матфія 5:6. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Така велика обітниця Ісуса Христа. Навіть коли не маєш ти багато тої правди, навіть якщо ти тільки стремишся її пізнати, а можливо тобі Господь на протязі років багато відкривався, стремись пізнавати правду. Хай Господь через Дух Святий відкриває тобі і мені правду. Хай Господь нам поможе перебувати в Слові Божому. Тому що через Слово Боже є правда. Через Нього Дух Святий і учить нас. Дух Святий відкриває нам Писання. Хай поможе вам і мені Господь. Помолимося.